біля Господа стоїть і дивиться Єлизавет. Ті люди, які вбили Лізу і наших фінічан, і взагалі вбиває наших українців, вони служать дияволу. Їх чекає вічне пекло. Тому що їм немає прощення. І вони, я думаю, вже і не спроможні покаятися перед Богом. Оселях Твої, Господи, де всі святі Твої, Твої Сину і Святому Духу, бо Ти, Си Божий, чудо за упокоєння блаженної дитини Лизавети, посилив душі там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи. Просто розпач і великий сильний біль.